Ми продовжуємо, і в нашій студії вже є гості, яких ми раді вам представити. Це Сергій Головобов, завідувач сектору культури Жовтневої райдержадміністрації, та Катерина Мірзаєн, директор Жовтневого районного організаційно-методичного центру. Вітаємо вас! Які посади? Вітаємо вас, дякуємо, що зранку завітали до нашої студії. Отож, хотілося поговорити про те, що відбувається в Жовтневщині. Відразу, що відбулося? Хотілося б дізнатися. Хочу зазначити, розпочати з того, що відповідно до рейтингу, який оприлюднено на офіційному сайті Миколаївської обласної державної адміністрації по результатам діяльності першого кварталу 2016 року, по сукупності усіх показників, в тому числі і сфери культури, Жовтневий район посів почесне перше місце. Вітаємо вас, вітаємо вас цим. Дякую. Виходячи з цього, ми робимо висновок, що життя у різноманітних сферах Жовтневого району, тим паче в сфері культури, безпосередньо вирує. До усієї діяльності, до якої залучена сфера культури, ми можемо віднести те, що спільними зусиллями, сільськими селищними радами, Жовтневою райдержадміністрацією, Жовтневою районною радою та сектором культури, до будинків культури та сільських клубів збільшуються їх ставки. Угу. Тобто це дає можливість відкривати нові клубні формування, створювати у селах, у будинках культури і сільських клубах, що є єдиними по часі осередками творчості і культурного життя, нові творчі колективи, нові різноманітні клубні формування. І це сприяє розвитку соціокультурного життя. Такі наставки з'являються, підемо на роботу. Так що, якщо щось, милості просимо. Потім хочемо зазначити, що діяльність сектору культури разом з Жовтневою адміністрацією націлена на те, щоб різноманітні будинки культури, сільські клуби активну участь приймали, враховуючи сучасні соціоекономічні обставини, у грантовій діяльності. Скажімо, нещодавно, на останньому конкурсі, який було оголошено програмою «Русало», один із наших будинків культури, Полігонівський будинок культури, разом із співфінансуванням з Жовтневою райдержадміністрацією, йому було виділено біля 1 мільйон гривень. Так точно йдемо робити. На реконструкцію великої зали Полігонівського будинку. Мені цікаво, культури. Що ж це був за проект такий, який отримав 1 мільйон гривень. Так, це був дуже цікавий проект, який полягав в тому, що в Полігонівському будинку культури це населений пункт, якому певним чином вирує соціокультурне життя, створюються різноманітні проекти, залучаються різноманітні і діти, молодь, старше покоління до організації дозвілля. Але у них в незадовільному стані знаходиться велика зала, яка раніше була розрахована на 450 місць. Зараз там сцену потрібно приводити у порядок, ремонтувати стіни, ремонтувати покрівлю, ремонтувати підлогу, встановлювати нові стільці. І увесь цей проект разом із заміною світла, із у совокупності, тобто повністю капремонт. Ну, як завжди, так, культура є, показати де і на чому немає. Це вже проблема, яка є в усіх населених пунктах, я думаю. А ну що ж, ще щодо планів хотілося б дізнатися, що планується? Плани у нас грандіозні. Грандіозні плани, тому що ми з Сергієм Миколаївичем, дозвольте, я на російську мову прийду. Ми з Сергієм Миколаївичем, прийдя в Жовтневий район, принесли нову волну. Ні лучше, ні хуже, як була до нас і буде після нас. Но ми принесли нову волну. Свежую, саме свежую. Да, необычную, крейзі в какой-то степени. І ми впроваджуємо, ми втілюємо эти идеи в жизнь. Не всегда они принимаются должным образом, но нам нравится, что люди готовы брать что-то новое, осваивать новые формы в культуре. И такие интересные мероприятия, которые у нас прошли в последнее время, это «Масляна», которая проходила в Воскресенске, в Воскресенском доме культуры, где присутствовали наши николаевские областные казаки, которые дали такого жару, дали настроение этому празднику. Выступали, разумеется, коллективы, стандартные номера были. И такая форма, как печенье блинов, испекание блинов, как это называется, было прямо на улице, и для людей это был праздник, который они не могут себе сделать, что ли, потому что, ну, такая
военная обстановка, что ли, вот каждый раз... Да я вообще хочу сказать, народ уже устал все-таки от этой обстановки, уже хочется хоть какого-то до праздника. Да, и масляное — это то, что было традиционно в нашей стране, то, что было традиционно в нашем народе, и когда возвращаются эти традиции, люди зажигаются новым огнем, и это воодушевляет не только их, но, собственно, и нас, как организаторов, на новые подвиги. Какие еще новые мероприятия у вас проходили под таким знаком «Crazy»? Ну, не столько «Crazy», сколько поднятие общего культурного уровня в нашем районе. В этом году уже будет проходить второй раз районный фестиваль «Золотой паросток», который организовывает предприятие «Золотой колос», директор Надежда Валерьевна, Надежда Валерьевна Иванова. Разом, звісно, із Жовтневою районною державною адміністрацією. Потрясающий человек Иванова. Это женщина, которая сочетает в себе такую, знаете, хватку и женственность. У нее трое детей, и она понимает, что дети – это то, во что надо вкладывать. И дети Жовтневого района, дети и молодежь от 3 до 25 лет, они проявляют свои творческие способности в этом фестивале. А фестиваль на какие именно таланты рассчитан? Ну, собственно, на любые, на любые. Ты тоже хочешь до фестиваля? Не, ну, думаю, мало ли. На любые. В этом году, в прошлом году у нас был стандарт. Хореография, вокал, театральное мастерство, искусство и все. В этом году мы ввели индивидуальная разговорная речь. Монологичная, да? Вот да, да, где будут показаны не только стихотворения, но где будет юмор, где будут... такие вот какие-то необычные новые формы этого вида искусства. Мы делаем акцент на то, чтобы дети выражали свой внутренний мир. Не то, куда нас пытаются втиснуть какие-то рамки. Да, так, ну, так, сгодно как-то звал. Хочется. Так. А так, чтобы ребенок вышел, да, может, это будет смотреться с первого раза смешно, необычно, удивительно, но выражая себя, ребенок учится понимать себя и понимать, что ему надо делать дальше и куда стремиться. Я думаю, что самое главное для детей – это именно найти место, где можно реализовать себя и показать людям, что он умеет. Да, Виктор, и место, и человека, который в него поверит, в его безбашенность поверит. Все, мы спелись. Буквально, Жовтневый район – ваша будущая работа. Не-не-не-не, Инна, мы втроем будем вместе. Так, Сергей, не дотягивайте, давайте вчетвером уже будем. Пара на пару. Также я хотел бы зазначити, що у нас зараз проходить тут теж різноманітна плеяда різноманітних культурно-масових заходів, і є певні такі більш глибокі, більш національно-патріотичні. Скажімо, зараз у Жовтневому районі проходить ряд заходів, що має спільну назву «Естафета пам'яті». І це ряд заходів, який вже традиційно проводиться разом із сільськими селищними радами, районною організацією ветеранів України, працівниками сектору культури, працівниками будинків культури, сільських клубів, педагогічного колективу загальноосвітніх шкіл на території села і селища, яке пов'язано з тим, що кожну дату визволення певного населеного пункту певне село відзначає. Це різноманітні мітинги біля меморіалів і комплексів, і культурно-масові заходи, чи в будинку культури, чи в загальноосвітніх школах. І діти в рамках цього проєкту пишуть різноманітні пошукові роботи, працівники культури і загальноосвітні школи створюють різноманітні концертні тематичні програми, і таким чином виховується національно-патріотичне виховання, досвід передається. Досить активно таку роботу ви проводите. А звідки берете натхнення, сили? Как говорит Сергей Николаевич, мы подключаемся, и оно идет само собой. Самое главное не в 220, а то это чуть-чуть не для нас. Ну, дійсно, я хочу сказати, що насичне життя, ми це бачимо і з новин, це читаємо в газетах, пишуть про вас досить таки багато і досить таки часто. А що взагалі в найближчий час буде відбуватися? Які події, які свята? Що планується ще? Можливо, ми завітаємо? Так, окрім фестивалю «Золотий паросток», який буде відбуватися кустарно, тобто 10 квітня у Воскресенському будинку культури, де з'їжджаються всі ближлежачі населені пункти, 16-го
Сенському будинку культури і 17-го в Первомайському будинку культури, а гала-концерт цього фестивалю буде у кінці травня в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. Воно це вже поближче. А що ще буде? У нас у квітні місяці буде проходити знову ж таки традиційний фестиваль серед початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів шкіл естетичного виховання, тобто музичні школи, під назвою «Музична весна 2016». Він також складається із двох етапів. Перший етап – це на базі трьох музичних шкіл Жовтневого району, які мають 7 філій, будуть проходити перші відбіркові тури, де школи усередині будуть відбирати кращі твори виконавської майстерності, вокальної і інструментальної. І 20 квітня на базі однієї з найкращих дитячих музичних шкіл Миколаївської області, що саме знаходиться на території села, це Полігонівська дитяча музична школа, буде відбуватися цей районний фестиваль, куди ми, звісно, запрошуємо керівництво управління культури, національності і релігії Миколаївської облдержадміністрації, керівництво обласного методичного кабінету, керівництво Жовтневої райдержадміністрації, районної ради, і де кожна дитина матиме змогу показати свої таланти. Хочу зазначити, що в минулому році було представлено на цей фестиваль конкурс біля 100 різноманітних творів. І він тривав з 11-ї години десь до 5-6-ї години. Ви представляєте, як ми насытились і напитались детской культурой. Хочу отметить, що в Жовтневому районі ми делаем акцент як на профессиональное образование музыкальное, так и на непрофессиональное. И вот что касается этого конкурса музыкальных школ, то здесь дети показывают свое мастерство более профессионально, потому что многие из этих детей станут в будущем профессиональными музыкантами. Но, собственно, станут, не станут, от этого их образование не должно страдать. Мы не разделяем детей на более талантливых или менее талантливых, потому что задача педагога музыкальной школы – это влюбить ребенка в музыку, научить его пользоваться всеми инструментами музыки. И как сказал один очень известный человек, что во взрослой жизни, когда наступают на самом деле какие-то неприятности, да, в жизни, задачи, которые человек не может решить, то люди, которые занимались музыкой, танцами, живописью, рисованием и такими творческими процессами, они эти переживания, этот негатив проживают через творчество. А люди, которые не умеют этим пользоваться, они начинают проживать это через алкоголь, наркотики и такие не очень хорошие вещи. Поэтому на образование детей, вот в данном случае на музыкальное образование детей, мы обращаем большое внимание и всячески поддерживаем тех, кто тоже к этому стремится. Да, Сергей Николаевич? Хочу еще зазначити, что если речь зашла за безпосередньо дитячі музичні школи, то саме на них також виділяються певні кошти. Скажімо, Калинівська дитяча музична школа, нещодавно їй було виділено у минулому році 81 тисяча гривень на те, що вони прибудували до основної будівлі невеликий коридор, в якому би акумулювалося тепло, і дітям було більш зручніше і тепліше там займатися. Зараз же виготовляється проєктно-кошторисна документація, збираються всі необхідні матеріали на земельні ділянки, витяги з кадастрів, відносно того, щоб до Калинівської дитячої музичної школи, враховуючи те, що в цьому населеному пункті Калинівка немає будинку культури, а є тільки дитяча музична школа, то владою Жовтневого району було прийнято рішення, яке підтримано владою області в обличчі голови обласної ради Вікторії Вікторовни Москаленко, щоб до Калинівської дитячої музичної школи прибудувати будівлю, яка за площі більша, ніж зараз є ця Калинівська дитяча музична школа. І по совокупності витрат цей проєкт буде вартувати близько 3 мільйонів гривень. Це буде співфінансування Жовтневого району з Миколаївської області і з Кабінету міністрів України. Отакі сміливі проекти у нас створюються. Що ж, не можу не радувати. Я хочу сказати так, дійсно, свіжа кров прийшла, дійсно, багато нового, і що на подив, щось будується, щось планується і виділяються активно гроші. Я думаю, що найголовніше це, мабуть, у вас, тому що ті, хто виділяють, бачать, коли горять очі, то хочеться людям і допомогти. Ну, саме найголовніше це перше, це комунікація з усіма. И чтобы люди бачили результат деятельности. И мы с Сергеем Николаевичем стоим на такой позиции. Мы нашли то, что нам интересно в жизни, то, что нас делает, можно сказать, счастливыми. Хорошая душина такая, да, работа. Можно так сказать, да, и приятно, и полезно. И теперь эти моменты мы впроваджуем. Воплощаем именно в жизнь. Да, воплощаем в жизнь, сами получаем от этого удовольствие. Надеюсь, что все, кто нас окружает, получают от этого удовольствие.
И хочу еще рассказать о том, что многие исполнители нашего Жовтнева района сейчас начали активно ездить на международные конкурсы, фестивали. Для нас это большая победа, для нас это престиж, они занимают призовые места, и мы всячески стараемся поддерживать такие начинания и желания. Люди дают искорку, а мы уже дровишки подкладываем, чтобы этот костер разгорелся, ну и, собственно, осветил наш Жовтневый район. Ну, я хочу сказать спасибо вам большое, действительно, пришли, нас зарядили энергией очень сильно, и, конечно же, желаем, чтобы все проекты, которые задумываются, они, конечно, были реализованы, и обязательно находились люди, которые готовы профинансировать, потому что в наше время, к сожалению, без финансов никак. Ну что ж, мы нагадуем нашим телеглядачам, что сегодня в эфире с нами спілкувалися Катерина Мірзаян, директор Жовтневого району організаційно-методичного центру, та Сергій Голобов, завідувач сектору культури Жовтневої райдержадміністрації. Дякуємо вам. Дякуємо вам.